Два УАЗика Білогірської районної лікарні вірою і правдою служили понад 10 років. Надійністю вони не вирізнялися. Вони застаріли, ламаються часто, та й вже комфортабельність не та, і не можна ними швидкіше достатися до місця виклику. Про швидкість старих швидких також годі говорити. Чим швидше ми доберемося, звичайно, і якість медичної допомоги набагато краща, і звичайно, що в деяких питаннях це ціна життя людського. З появою нової машини швидкість та якість надання медичних послуг помітно покращаться, кажуть медики. Аналогічний автомобіль отримала амбулаторія загальної практики сімейної медицини села Білогородка із Ясловського району. Пункт швидкої допомоги при Білогородській дільничній лікарні обслуговує 21 населений пункт. Радіус обслуговування близько 53 кілометрів. Одна швидка допомога, ви знаєте, дуже давно в нас і потребує вже такого капітального ремонту. А ця отримана нова швидка допомога дасть можливість донести невідкладну медичну допомогу до найдальших сіл нашого району. За два останні роки на розвиток охорони здоров'я Хмельниччини виділено 45 мільйонів гривень. Це сума рекордна, каже очільник області. За ці гроші робили капітальні ремонти у відділеннях лікарень, купували автотранспорт. Тільки за останні два роки ми отримали медичне обладнання, устаткування санітарного транспорту, вже якщо врахувати вже цей рік, то приблизно на суму 45 мільйонів гривень. Такої цифри медична галузь ніколи не мала. І не мала такої уваги з боку органів влади, яку вона має останні роки. Цього року ми закупили 14 автомобілів швидкої медичної допомоги. Можливо, це й багато чи не багато, чи мало, але кожен автомобіль коштує близько 150 тисяч гривень. Рік, два, три ми будемо мати стабільну медичну галузь. І обов'язково кожна така установа буде забезпечена відповідним транспортом і буде фахівець. Медики Білогірської райлікарні звернулися до керівника області з проханням відновити роботу пологового відділення. Василь Ядуха пообіцяв, що це питання вивчить та допоможе вирішити. Юрій Курочка, Володимир Паламар з Білогірського району для інформаційного випуску.